гості вже на порозі, а у вас ще не готовий десерт? Тоді рецепт цього шоколадного рулету саме для вас. Для бісквіту яйця змішуємо з цукром та збиваємо міксером пишну піну. Поки яйця збиваються, змішуємо борошно, какао та розпушувач. Просіємо взбиті яйця та обережно перемішуємо лопаткою рухами вверх-вниз. Головне робити все обережно для того, щоб маса не просідала. Далі молоко змішуємо з олією, доводимо до кипіння та обережно переливаємо в тісто. Тісто ретельно перемішуємо, щоб була однорідна маса. Деко застеляємо пергаментом, робимо бортики та виливаємо тісто. Обережно розрівнюємо лопаткою по всій площині дека. І ставимо пектись розігріти до 170 градусів духовку приблизно 12-15 хвилин до сухої зубочистки. Готовий гарячий бісквіт скручуємо рулетиком та даємо повністю вистигнути. Для креми вершки збиваємо до стійких піків. Далі всипаємо цукрову пудру та вершковий сир і збиваємо спочатку на низьких оборотах, а потім на максимальних до однорідності. Молочний шоколад розтоплюємо в мікрохвильовці імпульсами по 10 секунд і вливаємо в крем, але з меншою швидкістю для того, щоб він не розбризгався. Коли крем об'єднається з шоколадом, зупиняємо міксер та додаємо туди какао і знову збиваємо до однорідності. Переходимо до збірки рулетику. Для зручності переношу крем в кондитерський мішок. Рулетик дуже обережно розкручую для того, щоб не зламати. Перемащуємо кремом по всій площині та гарненько розподіляємо для того, щоб все було рівномірно. І за допомогою пергаменту скручуємо рулетик, особливо не нажимайте для того, щоб не вилазив крем. Якщо маєте час, можна поставити в холодильник для того, щоб трошки застиг. Для глазурі розтоплюємо шоколад, додаємо олію та горішки і добре розмішуємо. Далі покриваємо рулет глазурю так, щоб повністю заповнилися всі видимі частинки. Тоді в холодильнику він не буде обвітрюватись. Ставимо в холодильник на годинку-півтори, щоб він добре застиг. Цей рулетик дуже смачний та простий, на його приготування в мене пішло приблизно годинка часу.